Фільм «The Thing» щось знову у кінотеатрах. Ця остання інтерпретація зустрічі людських істот з чужими, немов прелюдія до кіноверсії Джона Карпентера 82-го року. У головній ролі Курт Рассел. Нова картина розповідає про норвезьких вчених, які викопують чужого із льоду у віддалених закутках Антарктиди. Згодом дивна істота оживає і починається справжній жах. Всю увагу зосереджено на персонажах і на тому, як зростає напруження. Немов розгоряється повільний вогонь. Це не так, немов вас раптово кидають у гущу подій і вам хочеться тікати геть або ж верещати від жаху протягом півторагодинного кіносеансу. Ні, у нас все значно цікавіше. Режисер Матіс Ван Геннінгейн задіяв багато норвезьких акторів, чиї діалоги у фільмі супроводжуються субтитрами. У фільмі також знявся британський актор нігерійського походження Адевале Акіноої Аджбай. Son of a... Чужу істоту видовбують з брили льоду, і аби існувати далі, вона набуває людського вигляду, наслідує людську поведінку. Вона дуже хитра, вона вміє брехати, вона вміє імітувати. Вона може все, та у певний момент вона проявляється, зраджує себе. У кінотеатрах європейських країн кінострічку покажуть протягом жовтня-грудня.